Починаємо брифінг народного депутата від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Дениса Силантьєва разом з представниками громадської організації Інституту реабілітації та соціальних технологій. Прошу. Денис Силантьєв, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні українці, свій виступ я хотів би присвятити питання, що стосується людей з інвалідністю, які живуть в Україні. Ми всі з вами можемо бачити, відчувати на собі те скрутне становище, в якому сьогодні знаходиться Україна. Всі можуть бачити, як виходять люди, які доведені до відчаю під стіни Верховної Ради України, під стіни Кабінету міністрів України. Люди, які мають здоров'я, люди, які мають сили, які працюють, але яким не платять зарплати, які вимушені боротися за свої соціальні пільги, які по закону вони повинні отримувати. А що вже казати про тих людей, які мають інвалідність, які сьогодні просто брошені на призволяще. Навіть торкаючись простих речей, щоб спуститися з свого будинку або з квартири на вулицю, щоб добратися до якоїсь крамниці, до якоїсь аптеці, лікарні – це дуже великі проблеми. Сьогодні людина з інвалідністю не має елементарних умов для життя. Сьогодні, щоб потрапити на прийом до працівника соціальної служби, це практично неможливо. Я вже не кажу, це на міському рівні. Я вже не кажу за рівень, який стосується вищої гілки влади, щоб зустрітися з представником міністерства, з іншими керівними органами. Знаєте, коли кажуть сьогодні представники уряду, що ми повинні жити по європейським стандартам, ми повинні рівнятися на Європу, як живуть люди там, то в Європі люди з інвалідністю мають всі умови для того, щоб самореалізовуватися, для того, щоб відчувати, що про них турбуються, для того, щоб вони могли не існувати, а жити повноцінним життям. Тому сьогодні казати про те, що ми повинні жити як в Європі, це не лише слова, повинні бути дії. І ніхто за нас це не вирішить, ніхто не прийде і не зробить так, щоб ми жили краще, щоб люди з інвалідністю відчували себе в безпеці. Ми повинні самі за себе боротися, саме робити так, щоб люди з інвалідністю мали належні умови життя, мали право на те, щоб вчитися, починаючи навіть з дитячих садочків, перебувати в дитячих садках, перебувати в школах, перебувати в вищих навчальних закладах і головне – отримувати робоче місце, щоб вони могли забезпечувати себе, забезпечувати свою сім'ю і самореалізовуватись. Це дуже важливо. А держава сьогодні робить вигляд, ніби таких людей зовсім не існує. Просто бере і закриває очі на таких людей. Їм проще зробити так, дати якусь там подачку мінімальну, аби ці люди не вештались під ногами. Знаєте, я як представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка ініціюю ті круглі столи, на яких піднімаються питання, що стосується допомоги людям з особливими освітніми потребами, що стосується профорієнтації та працевлаштування. Ми не можемо спокійно дивитися на те, як нехтується закон, як нехтуються права людей з інвалідністю. Сьогодні головна задача – об'єднатися профспілкам, об'єднатися фахівцям, об'єднатися лідерам громадської думки, об'єднатися людям, яким не байдуже їхнє майбутнє. Чому ця проблема дуже важлива? Я хочу дати вам декілька цифр. По-перше, людей з інвалідністю в Україні 2 мільйони 800 тисяч. 170 тисяч людей з інвалідністю. По даним незалежних громадських організацій, людей з інвалідністю в Україні проживає близько 3 мільйонів. Уявіть собі, яка це цифра, скільки багато людей сьогодні брошені на призволяще. Тому фракція Радикальної партії звертається з вимогою до уряду, щоб забезпечити права і належні умови для того, щоб люди з інвалідністю могли жити в Україні повноцінним життям і могли себе самореалізовувати в своїй рідній державі. Дякую.
Шановні друзі, я представляю Інститут реабілітації та соціальних технологій, є доктором юридичних наук, професором Національного університету Острозька академія та Києво-Могилянська академія. Дійсно, сьогодні одна з найбільш ключових проблем сьогодення, яка стоїть перед Україною, це проблема інвалідизації суспільства. Така проблема пов'язана як з зовнішніми, так і з внутрішніми чинниками. Причому, на превеликий жаль, інвалідність стає достатньо серйозною загрозою. Це великий і важливий виклик перед всіма нами, перед нашою державою. Разом з тим, я хочу звернути увагу, що сьогодні особи з інвалідністю знаходяться в досить складних умовах, пов'язаних з неможливістю реалізувати низку своїх прав. І це стосується як питань реабілітації, освіти, доступ до ринку праці, доступ до медичних послуг, інших сфер суспільного життя. Сьогодні дійсно ми розвиваємо інклюзивну освіту, але в той же час немає належних умов для того, щоб інклюзивна освіта стала достатньо дієвою та ефективною і була належна реабілітація дітей з інвалідністю, програми ранньої реабілітації. Також важливо підкреслити, що сьогодні чинне законодавство України знаходиться в досить такому складному стані, що пов'язано із низкою неузгодженостей, суперечностей. Дійсно, Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права осіб з інвалідністю ще 16 грудня 2009 року. Разом з тим питання її імплементації залишається важливою і ключовою проблемою. Тому хотілося б як пропозиції звернути увагу на необхідність подальшого розвитку в Україні інклюзивного суспільства, забезпечення ефективності та доступності насамперед соціальних прав для людей з інвалідністю, забезпечення механізмів універсального дизайну, тобто щоб усі сфери суспільного життя були доступні. І насамперед така важлива сфера, як сфера освіти. Адже освіта є важливою, ключовою передумовою соціальної реабілітації осіб з інвалідністю, соціально-освітньої реабілітації. Доцільно також формувати новітнє законодавство на базі Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю, імплементувати міжнародні соціальні стандарти. Дуже приємно, що сьогодні такі депутати, державні діячі, як Денис Олегович Силантьєв, інші депутати підтримують соціальні ініціативи. Давайте творити добро разом. Успіхів і добра вам, і здоров'я.